Я вітаю вас, діти. Запрошую вас на заняття. Послухайте, будь ласка, віршик. Де зелені хмари яворів, заступило небо синє став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш з висоти, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося вдаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Ти рости, дитина, пам'ятай, батьківщина – то наш рідний край. Діти, світ навколо нас прекрасний, і сьогодні ми проведемо розмову про довкілля. А як ви гадаєте, що ж таке довкілля? Довкілля або навколишнє природне середовище – це той кусточок природи, де живуть люди, рослини, тварини. Природа – творець найбільших благ на землі. І ніщо не буває в ній просто так. Усе має свою закономірність. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини. Не буде комах, не буде пташок. Не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам. Всі будуть хворіти. Завдання кожної людини – берегти довкілля, особливо ту територію, де вона живе сьогодні, де будуть жити її діти завтра. Діти, я підготувала для вас відеосюжет. У ньому ви дізнаєтесь, що ви можете зробити для того, щоб зберегти наше довкілля. Отож, дивіться, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Довкілля або навколишнє природне середовище – це те середовище, у якому ми живемо. Ми дуже пов'язані зі світом навколо нас. Діти, я пропоную вам пограти у гру про довкілля і перевіримо, наскільки добре ви знаєте навколишнє природне середовище, що нас оточує. Я буду вам називати вислови, а вам треба підняти пальчик вгору, якщо вислів вірний, чи опустити пальчик вниз, якщо вислів невірний. Починаємо, діти. Навесні цвітуть підсніжники. На деревах розпускаються бруньки. Випало багато снігу. Весело співає соловейко. Тато поїхав на лижах збирати гриби. Падає жовте листя. Діти йдуть до школи. Хлопчик був у лісі і бачив у норі качку. Влітку достигають ягоди. Сніг і лід тануть з настанням тепла. З настанням весни дні стають довшими. Уявити людину поза природою неможливо. Повітря, вода, спів птахів, аромат лугів, шелест листя – усе це щедро дарує нам природа. А натомість просить тільки дбайливого ставлення. Будь другом природі. Коли буваєш у ній, дотримуйся таких правил.
ходи стежками, щоб не витоптувати рослини. Не ламай гілок дерев і не рви квітів для букета. Не обдирай кору дерев. У лісі і парку не кричи, щоб не налякати диких тварин. Не руйнуй пташиних гнізд. Не бери до рук пташині яйця. Цим ти можеш відлякати птахів від їх домівок. Не знущайся над тваринами. Чи шкода тобі забрудненого струмка, зламаної гілочки, голодної пташки? Допоможи їм, а природа завжди віддячить. У спеку чисте джерело напоїть тебе прохолодною водою. Густа крона дерев захистить від спекучих сонячних променів. Ліс пригостить запашною суницею та грибами. Природне довкілля – наш спільний будинок. Тому ми повинні берегти все, що нас оточує. Деревце, травичку, пташку, комаху, тваринку. Без усього цього буде порожньо на землі, і нас також не буде. Бережіть довкілля. Ну що, все запам'ятали, діти? А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Можна, не можна». Це гра про правила поводження в природі. При назві «Діє» плескайте в долоні, якщо це можна робити в природі. І заперечуйте, якщо цього робити не можна. Ми починаємо. Будьте уважні, я вас вірю. Ну що, діти, готові? Ми починаємо. Саджати квіти, рослини. Ламати гілочки дерев, кущів. Берегти молоді рослини. Обдирати кору дерев. Рвати квіти. Милуватися красою природи. Підгодовувати птахів. Прибирати місце відпочинку в лісі. Ловити метеликів. Кидати будь-що у водойми. Торкатися гнізда. Слухати тишу та звуки природи. Я сподіваюсь, діти, ви виконали все вірно. Давайте зараз, діти, пригадаємо, що ж таке довкілля. Вірно, довкілля – це той куточок природи, де живе людина, де живуть тварини, комахи, птахи, рослини. Так, все вірно, діти, молодці, запам'ятали. Діти, скажіть, чи повинна людина берегти довкілля? Так, діти, звісно, людина повинна берегти довкілля. Бо людина нерозривно пов'язана з довкіллям, з природою. Без неї не буде життя. Тому люди повинні берегти природу і захищати.
Пам'ятайте це. А зараз, діти, я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою і не забувайте берегти своє довкілля. До побачення!